Черкаська область з 10 числа переведена в помаранчеву зону. Сміла розташована на цій території, тому терміново було проведено засідання нашої місцевої комісії. Також переведено місто в помаранчеву зону. Звернулися ми до всіх мешканців, до всіх жителів, до суворе дотримання карантинних заходів. Це носіння масок, це дуже важливо. Тим більше зараз іде і сезонне захворювання ОРЗ, не зв'язано з ковідом, це тому обов'язково треба дотримуватися соціальної дистанції, носіння масок, миття рук. Від сьогодні також проводиться інспектування закладів освіти на момент дотримання протиепідемічних заходів. Що змінилося? В принципі, суворе дотримання карантинних заходів, все прописано в постанові Кабінету міністрів, школи працюють, садочки працюють, транспорт працює, місто живе. Єдине, що обмежується проведення культурно-масових заходів і різноманітних заходів, де учасників може бути не більше 20 осіб. Ми моніторимо стан відвідування учасниками освітнього процесу і навчальних закладів, і дитячих садочків, то я хочу сказати, що сьогодні, наприклад, кращий показник, ніж був вчора. Вчора було 12,5% по дитячим садочкам і 9 було відсоток відсутності дітей в закладах. Сьогодні 11,7 по садочках і 8,5 по школам. Сподіваюся, що всі будуть слідкувати за своїм здоров'ям, будуть берегти себе, тому що це дуже важливо. Ми звертаємося абсолютно до всіх жителів нашого міста дотримуватися суворих карантинних заходів, в школах дотримуватися, в садочках дотримуватися, тому що береженого Бог береже. І дійсно, ще й сезонне захворювання, тому, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям. Ситуація в Смілі наступна. 9 числа було 27 захворювань на ковід. Вчора було 7, сьогодні лабораторні дослідження показали, лабораторія 45. Тому слідкуємо і далі за кількістю захворюваних осіб. І я сподіваюся, що все-таки у нас все буде гаразд. Я не хочу, щоб була червона зона і призупинена дія міста. Це буде катастрофа абсолютно до всіх. Тому бережіть здоров'я і бажаю всім успіхів.